Вітаємо! Це програма «Роби бізнес». В кожній програмі ми знайомимо вас з справжніми героями, людьми, котрі не побоялися, ризикнули і розпочали власний успішний бізнес. Історії українців, що змогли. Дивіться, і ми починаємо. Чірлідинг по-українськи, або як наші сексі-кралі підкорюють світові спортивні арени. У лаптях до Європи. Як одеський ресторатор взув світових зірок? Та як донецький рантьє на лісопилці варить варварське пиво? І за скільки його ладні купити у Європі? Так, дівчатка, молодці. Анечка, Ріточка, Драшуля, молодець. Так, Дубинські, знову хочеш проскочити на халяву. Не вийде, цього разу ти на змагання не їдеш. Геть звідси. В Red Foxes ніколи не будуть танцювати бородаті Олександри. А як танцювати так, аби тебе запрошували по всьому світу, про це ви маєте побачити сюжет. Довгі ноги, прекрасні форми, 10 дівчат, усі як на підбір. Це українські кралі з Red Foxes, група підтримки наших баскетболістів. Вони яскраві та стильні. Подекуди їх краще знають за самих спортсменів. Дівчата на підборах виробляють неймовірні акробатичні трюки. Та мало хто здогадується, скільки крові і поту було пролито до шпагатів у повітрі. Щоб бути успішним танцювальним колективом, це труд. Саме тут, у звичайній студії, народжуються шалені підтримки та комбінації. Дівчата раз за разом проганяють свої номери. Що ще раз давайте? 7 і 8. Олена згадує, все почалося у далекому 99-му. Тоді в Україні мало хто чув про спортивний тренд чірлідинг. Бачили лише у кіно. Тож свою першу команду Red Foxes колишня гімнастка збирала особисто. Я стояла на метро Крещатик і наблюдала за проходящими дівчатами. Когда я по фактуре видела, что, о, наверное, у нее развиты икры, она вот, может быть, занимается, вот тогда я подходила и вот общалась. Перші виступи відбулися з київською баскетбольною командою, тоді ж і перші гонорари. Мій перший гонорар составив 7 гривень 50 копійок. Він був потрачений на мороженое і носки для тренувань. А за рік дівчата вже потрапляють на міжнародний матч. Тоді Олена зрозуміла, що за черлідингом майбутнє, і створює власну студію. Нереально хлопали просто на кожний счет. І я от почувствовала, що в правильному направленні ми двигаємося. Суміш шоу балету та акробатики – це черлідинг по-українськи, спеціально для проєкту «Роби бізнес». За кілька років команда з виступами об'їздила півсвіту. Ми приймали участь в Олімпійських іграх в Афінах в 2004-му, в Пекіні в 2008-му і в Лондоні в 2012-му. Поки що в Києві лише одна студія Red Foxes, проте в планах – розширення та навіть продаж франшизи. Рита – танцівниця основного складу команди Red Foxes. Танцює вже 8 років. Я ж не можу, мені страшно це роботою назвати. Да, ми отримуємо за це гроші, ми заробляємо. Тобто це у дівчинок, у деяких як робота. Ми там йдемо на тренування, як на роботу, кожен день. Всі летять, біжать, спішать. А поки дівчата налаштовуються на перемогу, у Лисиць останнє тренування. Їх вже чекають у Будапешті. Десять білявок модельних параметрів звертають на себе увагу в аеропорті.
Кожна красуня з собою везе понад 20 кілограмів костюмів. Ми візьмемо 10 танців, і під кожний танець у нас є окремий костюм. Години тренувань, шалені репетиції, перельоти та хвилювання. Каже Рита, усе заради одного. Ми стоїмо на маленькій арені, а нам весь зал аплодирує тільки нам. Таке чувство гордості невероятне. Душа просто переворачується з ног на голову. Це щастя, абсолютне щастя. Тож їдуть вкотре доводити світу – український черлідинг. Це круто! Саш, ти не повіриш, але просто зараз я буду навчатися випромінювати щастя і любов. Щастя і любов, адже цьому навику передусім навчає своїх підопічних Олена Рожкова. Наша головна червона лисичка і власниця, звичайно, тих самих легендарних Red Foxes. Лен, привіт! Здравствуй, Каролін! Когда я просыпаюсь, я уделяю время детям, собираю их в школу, а потом сплю. Последняя книга, которую я прочитала, Айседора Дункан. Я стремлюсь, чтобы быть в жизни счастливым человеком. Мой рецепт от плохого настроения – танцуй. Я верю, что Red Foxes осталось всего несколько континентов, чтобы завоевать мир окончательно. Лена, а вот, извините за вопрос, вы точно так же можете вот высоко ногу поднять, как девушки? Безусловно. Нет? Иногда а даже показать? Лучше. Вы настаиваете? Ну, да. Ну, разве что с вами, с бородатым Давай. Александром, мы можем помериться высотой батмана. Нет, я точно. А в чем нет? Я раз, а правый вверх. Был бы хороший ранг. Валенти, я не сомневаюсь. Да. Значит, еще раз. Левый. Левая коленочка да. И правый вверх. Выше. Отлично. Давай. Прошу заметить, это без разминки. Да. Браво! Ой. Ну, работайте, работайте. Все, я не сомневаюсь в том, что Лена может это делать. Тягнутись и тягнутись, навчатись и навчатись. Лен, а бизнес приносит прибыль? Red Foxes в момент 2007-2008 стали уже самоокупаемым бизнесом. И сегодня, безусловно, я рассматриваю Red Foxes как бизнес-концепцию. Ну вот ключевая прибыль, она формируется за счет чего? Она формируется в первую очередь за счет международных контрактов с такими серьезными, солидными организациями, как ФИБА, ФИБА Европа, оргкомитеты Евробаскетов. То есть это, скажем так, ключевой контракт в год, который дает возможность нам развиваться, показывать ну, топ-уровень. Вот, і продавати концепцію Red Fox. Чи не було в тебе думок щодо просування туди за океан? Безусловно. Де ця субкультура, вона ж у них в крові. Безусловно. Когда я сидела на матчі Лос-Анджелес Лейкерс, я, скажімо так, вот, ну не плакала, но я чітко ощущала, що вот це місце, куди треба стремитися. Я думаю, що після рождения сина я з удовольствием именно вектор американський в своєму проєкті буду далі реалізовувати. І ти точно знаєш, шляхи, як цього досягнути? Безусловно. У нас було багато пропозицій з Америки, з Штатів, з NBA, NBA Entertainment. Взагалі, я працювала з NBA Entertainment в 2004 році, коли, собственно, і вийшло вот, вивести Red Foxes на космічний, запредельний для нашого українського спорту уровень. І, до речі, я знаю, що ти чи не єдиний тренер, так, скажімо? Да. І в такій постаті ти теж постаєш, не тільки власниця бренду, яка якийсь час танцювала разом з дівчатами на майданчику. Да, я, ви знаєте, до сих пор вихожу, зараз встановлюсь, теж вийду. Тому що, коли ти изнутри, ти чувствуєш зв'язки колектива гораздо більше. Тобі одна тренировка внутрі з командою дає гораздо більше в розумінні психіки, як організувати. Вот, потому что в команде в микрокосмосе из 10-12 человек проблема та же, что в больших транснациональных корпорациях. А если бы, например, нашлась компания, которая бы захотела придбати бренд Red Foxes, насколько он сегодня оценивается? Вы знаете, капитализация бренда вот с учетом нашей истории, да, ну я бы его продавала за 2 миллиона долларов, не дешевле, однозначно. Класс. Потому что за 15 лет существования с затратами выше 100 тысяч евро в сезон, вот это такие цифры получаются. Це просто чудово. Це такий абсолютно унікальний бізнес, який ти побудувала власними руками. І я дуже хочу побажати тобі ще багато-багато перемог попереду. Спасибо і щоб большое. Твій бренд коштував все більше з кожним роком. Дякую. Ні для кого не є секретом, що Україна впевнено крокує до Європи. Але
Ніколи Європа не буде терпіти таке знущення, аби лапті по ній топтались. Хто тобі сказав? Ми в лаптях виїдемо в Європу. А я кажу ніколи. А я кажу так. А я кажу ні. А я кажу так. А я кажу ні до людей. А я кажу так. От давай подивимося сюжет і все побачиш. Йому вдалося взути у лапті не лише український бомонд, а й вибагливу заморську фешн-спільноту. Ця модель лапти припала до душі редактору бразильського Vogue. В таких топ-модель Аліна Байкова крокувала нью-йоркським тижнем моди, а ці з принтами картин Марії Примаченко продаються в шоурумі Мілано. Усього за півтора року Олександр Вєрнік, автор бренду лапті, перетворився з ресторатора на найуспішнішого чоботаря. На пошив взуття та створення вітчизняного бренду його надихнула дружина Світлана. Я була беременна і дуже удобно ходити на каблуках. І з цього родились еспадрилі і сліпони. Сама ідея стара як світ. Еспадрильї вигадали в Іспанії ще у 1920 році. Взуття літнє зроблено з тканини, а підошва – з мотузок. Сліпони схожі на кеди, на гумовій підошві, але без шнурків. Але попит на м'яке взуття з роками тільки зростає. В них вже чимчикують і світові зірки, і європейські перші особи. Папа Римський, Жак Ширак. Олександр теж вирішив бути в тренді. Я вирішив, що класна ідея була б робити еспадрильї. Взяв 100 тисяч доларів, купив техніку і почав шити. От тут якраз відбувається весь основний процес. Проходіть. Це непосредственно наше производство. Ставку зробили на якість. Ми використовуємо мех, шотландський мех полірований шотландських овець. Це матеріали, які використовують зараз італіянські бренди. Chiara Ferragni, Dolce & Gabbana, Salvatore Ferragamo. Аби взути зірок світового масштабу, на виробництві працює понад 100 швачок та чоботарів. Сложности очень есть, все сложно, потому что товар необычный. С такой кожей не все работают, она не такая тягучая, и надо, чтобы узор совпадал, и всякие там параметры, которые, ну, заданы. Розкроїти, проклеїти та прошити для однієї пари взуття це займає десь годину. І після фінальний етап пару відправлять в інший цех, де зроблять підошву. На одеських кросівках підошва нічим не відрізняється від кращих світових брендів. Ми собі зробили свій слід для того, щоб він не був схожий на Валентина, оскільки ми не копіруємо, а створюємо своє. І старались максимально повторити їх дуже удачну конструкцію для того, щоб ноги було удобно. Середня ціна – 1800 гривень за пару. Трохи дороговата, але ж матеріали натуральні, кажуть на виробництві. Матеріали верху – це натуральна кожа. І з ефектом поні. І вона принтована. Аби не прогоріти, Олександр заручився підтримкою друзів. І першим в Україні почав продавати взуття в одній з найбільших мереж гаджетів. Первая реакция всегда удивление, что почему здесь делают обувь, что это такое, но потом, когда люди видят, например, те же квадрокоптеры, тот же электротранспорт, те же там интим-гаджеты и прочее, немножко перестают удивляться и некоторые даже примеряют, некоторые даже покупают. У день відкриття продав понад 40 пар лапті. Сьогодні лапті продають на острівках в торгових центрах Одеси, Києва та Харкова. Ну, як на мене, абсолютно переконлива історія про те, як не тільки з розумом, а ще й з розмахом підійти до питання побудови власного бізнесу. Олександр Вєрнік, засновник бренду «Лапті», наш сьогоднішній гість. Доброго дня. Добрий день. Моє утро починається з підйому з дітьми, утреннього кофе і обдумування робочого дня. Більше всього я люблю строїти свої глобальні плани в лаптях і проводити час з сім'єю на вихідних. Мой любимый город – Одесса. Последняя книга, которую я прочитал, это «Богатый папа, бедный папа» Роберта Кіосакі. Ви за такий доволі короткий час пройшли те, що іншим знадобиться там 10 років навіть. Як ви спромоглися так швидко все побудувати? І магазин «Мілані» є, і дещо, в яких країнах? Нам удалось буквально за год, благодаря нашій бізнес-концепції, попасть на подіум в Нью-Йорку. По суті, ми єдиний бренд в Україні, який це зробив.
Но уникальность концепции. В чем его наполягает в первую чергу? Я для себя понимал, что нужно подходить к этому в первую очередь с точки зрения брендинга и правильного маркетинга. Вы шьете все в Китае, я так понимаю? Мы шьем все в Одессе. У нас одесская работа. И все материалы мы выбираем на самых крутых мануфактурах в Европе. И это и есть наша фишка. Хорошо, что у вас китайского? Пока ничего. Вообще ничего? Вообще ничего. У вас были какие-то провалы с точки зрения бизнеса? И расскажите о них. Но самый большой наш провал происходит вот непосредственно сейчас в Лаптях, если это оценивать с точки зрения бизнеса. Мы пока не можем добиться низкой себестоимости. Потому что, завозя самые качественные материалы, естественно, что растет себестоимость продукта, и он становится доступным не каждому. Как вы делаете свой бренд модным? То есть вы общаетесь со звездами, вы там продвигаете это через какие-то показы. Что вы делаете, чтобы это в Украине стало статусной вещью? Мы сотрудничаем с украинскими дизайнерами. Мы совместно, помимо масс-маркет идей, помимо идей, которые идут в больших тиражах, в больших количествах, делаем совместные творческие идеи с дизайнерами, которые продаются в мировых столицах. Ці колаборації з дизайнерами – це що? Це справа більш іміджева? Чи це дійсно дозволяє якісь там прибутки додаткові отримати від таких колаборацій? Ну, у нас два формати сотрудничества з дизайнерами. Перший формат сотрудничества – ми робимо для них обувь, яку вони продають потім через свої канали в шоурумах. Так. И второй формат сотрудничества – это мы вместе разрабатываем так называемые коллаборации для того, чтобы потом продавать совместный продукт. И это работает как дополнительный имидж, дополнительный маркетинг. Щиро бажаю вам, аби ваш наступный проект був не менш успішним, ніж Лапті. Спасибо большое. Боже, ну скільки можна? Скільки можна і так кожної неділі, Боже, Саша? І знову ти п'яний. Слушай, во-первых, примера нашей программы в воскресенье, в 4 часа дня. Ни один нормальный мужик в такое время не трезвый. Так, дай мені це пиво. А ну дай спробуй. Это хорошее пиво. Как выбрать хорошее пиво и как сделать так, чтобы ваша женщина не мешала вам его пить, как минимум по воскресеньям, в нашем следующем сюжете. American Wheat, фландерский красный эль, Golden Эль, Лагер, Индия ПЛ. Дивні назви, як для українського пабу. Проте звикайте, це пивна крафтова революція, і вона вже почалась. А творить її Василь Мікулін – людина багатьох професій. У 2013-му його з партнерами компанія посіла друге місце серед українських рантьє в журналі Forbes. Ще в мирному Донецьку він відкрив Юзівську пивоварню – ресторан з власною броварнею. Проте в квітні 2014-го рідне місто довелось залишити. Зараз пивну історію творить в столиці. Ще в Германії в середні віка був такий закон о чистоті пива, який допускав тільки 4 інгредієнти. Вода, дрожжі, солод і хмель. Василь Мікулін та його партнер Наталія Ковалевська варять українське крафтове пиво під брендом «Варвар». Ми не принадлежимо крупним компаніям. Це наш собственний проєкт. Це, як правило, основні критерії, що определяє крафтових производителей. Термін «крафт» прийшов до нас з Америки, де у 80-ті одного чудового дня взяли і відмінили заборону на домашнє пивоваріння. Домашні пивовари стали створювати свої собственні проєкти, піднімати старі рецепти і в порівнянні, скажімо, з мас-маркетом, це було, звісно, нечто зовсім не схоже. У нас пиво теж люблять, хоч з крафтовим не все так просто. В середньому за рік українець випиває 54 літри пива. В країні виготовляють близько 300 мільйонів декалітрів пінного напою на рік. З них лише 4 приходиться на міні-броварні. Було б більше, якби не вартість ліцензії. Якщо ви хочете продавати пиво ще далі дистриб'юторам, то є оптова ліцензія на торговлю алкоголем, яка стоїть півмільйона гривень в год. Непідйомна для якого-небудь небольшого, маленького пивоваренного производства. Але пивовари не засмучуються. Збираються разом на фестивалях та дегустаціях. Це пиво оригінальне в тому, що на етапі зазрівання додали настоящу чорну смородину. Це те, що називається обожнює свою роботу.
Чорна смородина насправді відчувається. Тобто українське крафтове пиво є. Кривий Ріг, броварня White Rabbit, Харків, Медбрюлець. Перший пивзавод в Дніпрі, закарпатська броварня Ципа, чернігівський Бірвіль та львівський театр пива. Нещодавно львів'яни навіть взяли золото на престижному пивному фестивалі в Бельгії. Пиво – третій по популярності на півсвіті, одразу після води та чаю. Всього 4 інгредієнти, півдня роботи та 3 тижні на бродіння. Сьогодні в броварні «Варвар» варять Golden Ale. Подивимось, як це відбувається не на заводі гіганта, а на крафтовій броварні. Ну що, підемо варити пивас? Пішли. Варка крафтового пива – процес творчий, проте технологічний. Все згідно рецепту, спочатку обирають солод. Для приготовлення нашого замечательного напитка ми використовуємо богемський пілзнер, карапілз і чуточку вітмол. Саме від поєднання солоду різних сортів та ступеню його обсмаження залежить колір та смак майбутнього пива. Тиснемо на кнопку та починаємо варити. Вибирайте от Golden Ale, номер варки 37. Зараз піщать, дрожать почне. І все, і понеслась. Перший етап – затирання або дрібнення солоду та приготування сусла. Все треба робити швидко, тож долучаюсь. Подрібнений солод і воду змішують у затирочному чані та витримують при різних температурах. Ось наш, собственно говоря, затор, от, в якому зараз відбувається температурні паузи, нагріваються до, там, до 68-63. Далі сусло фільтрується та починається процес варіння з додаванням хмелю. Після всього цього кипячення наше вже зелене дійсно пиво відправляється в Вірпул, де він відстоюється. От теж там определенне час, ну в нашому випадку 20 хвилин. Після цього в майбутнє пиво додають дріжджі та відправляють в спеціальні ферментаційні діжки. Тут воно бродить, ми в станки виставляємо температуру, виставляємо 20 градусів, і воно у нас бродить. Бродити пиво буде ще 3 тижні, тож є час перепочити та перекинути келих хмільного. Можна смачити, так, нажимайте. То 30 градусів і більше. Так. Примірно так, да. Трошки більше налила. Нічого страшного. Тобто я буду таким барменом, якого всі будуть любити. Да, да, да. За гарну варку. Спасибо. А тим часом на броварні розливають пиво, пляшки незабаром поїдуть по українських барах. Смакують наше хмільне і європейці хоч і потроху. Мы участвовали в нескольких фестивалях за рубежом, дружеские фестивали вот, в Швеции, в Ирландии. Це буде перша пляшка пива, яку я не відкрила, а закрила. Взагалі на броварні є автоматична лінія розливу, проте журналістам показують, як це закрити власну пляшку пива. Приклад того, як, подорожуючи світом, закохатися, потім привезти додому. Справа, звичайно, не дешева, але вона того вартує. І сьогодні у нас в гостях Василій Нікулін, власник декількох пивних брендів, бізнесмен і людина, яка дуже добре знається на пиві. Доброго дня. Доброго дня. Мені 51 рік. Моє хобі – я влікаюсь фотографією. У мене кілька образувань. Перше образування – я історик. Второе – экономическое образование приобрел, и третье – MBA. Последнюю книгу, которую я прочел, Нил Фергюсон «Цивилизация». Мое любимое блюдо, наверное, паста. Я люблю больше светлое пиво, плотное, ароматное. Пиво же не единственный ваш бизнес-проект, и это не то, на чем вы зарабатываете деньги. Ну, сегодня, наверное, это и тот проект, который позволит мне зарабатывать деньги. Я из Донецка, и мой бизнес и то, что составляло мою жизнь, осталось там.
переехав в Київ, я практично з нуля починаю. За кордонів в тебе проекти, до речі, лондонські, якщо я не помиляюсь, да? І там в тебе теж є свій інтерес, да, в бізнесі. Да, як можна порівняти ту історію з українською? Ми реалізували з партнером в Лондоні крафтову пивоварню, вона називається Mondo Brewery. Сегодня этот проект работает достаточно стабильно. То есть это был интерес. Ты просто так, знаешь, скромно сказал, сегодня этот проект работает достаточно стабильно. Это же Лондон, друзья! Там же просто туристов, вот так, миллионами, миллионами, больше, чем тех лондонцев. Чи існує, на твою думку, знову ж таки, взагалі культура крафтового пивоварения? Я говорю о цехе крафтовых пивоваров. Мы находимся в начальной стадии развития. И сколько вас в этом цеху? Ну, я бы выделил, наверное, десятка-полтора проектов, которые можно смело отнести уже к крафтовым проектам. Ну, эта справа, звичайно, що не дешева, і багато людей тут не може бути з огляду на те, що у нас Україна, в принципі, не найбагатша держава в світі. Ну, нет. На самом деле, реализовать крафтовый проект можно и на уровне домашнего пивоварения. Вот начинаешь ты пить сорт, да, там, бутылочный, из обычного маркета. Вот только оно появилось на рынке, оно вкусно. Спустя какое-то время ерунда. Почему? О больших заводах я едва ли могу судить компетентно, потому что не знаю. Мы стараемся использовать одну и ту же рецептуру, одни и те же ингредиенты и отслеживать качество. Хотя, соглашусь с вами, каждая варка отдельно может привносить какие-то нюансы, которые будут выражены в пиве. Я хочу побажати вам величезного успіху, ну не такого, аби бути спонсором, тому що це не є ваша мета, але просуватись дуже впевнено. Нішевий успіх. Так. Спасибо. Ви дивились програму «Роби бізнес», програму про тих, хто заробляє, поки ви дивитеся програму «Роби бізнес». Сподіваюсь, ви дивились уважно і вже знаєте, що робити найближчим часом, як заробляти. І як випивати. Побачимось наступної неділі.